Ось на цьому місці, поблизу Слов'янська, що декілька днів тому стояв український блокпост. Там під час антитерористичної операції несли службу наші вояки. 2 травня ввечері група терористів, озброєних стрілецькою зброєю, здійснила напад на українських військових. У результаті 2 військовослужбовців 95-ї окремої аеромобільної бригади Петро Коваленко і Сергій Панасюк загинули. Приїхали машини, кричали «Росія, Росія, Росія». Під вечір ми переговорили з ними і договорились, що ми мирно уїдемо, нікого не будемо трогати. Після цього убрали всіх жінок, вони з їхньої сторони. И пришли мужики в бронежилетах, один с автоматом под плащом, дождевик. После, как мы хотели уехать, они сказали, сдавайте оружие, после этого уедете. Мы отказались, в нашу сторону был произведен выстрел с автомата и кинута граната в БТР, после чего 2 солдата погибших. Про події того вечора та втрату бойових товаришів ці мужні чоловіки говорять зі сльозами на очах. Я бачу, Серега лежить, і у нього на ящики упали йому на ноги. Думали, він не може встати. А коли, говорить, я підбіжав до нього, у нього просто фонтаном лилась кров із шеї. І, говорить, я йому тільки успів глаза закрити. Жалко. Жалко парня, сім'ї нету, одна тільки невеста. Виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль співчуває родинам загиблих і зазначає, що вже розглядається питання про нагородження цих військовослужбовців вищими державними нагородами та присвоєння їм чергових військових звань посмертно. У суботу, 3 травня, до Києва прибули військові інспектори ОБСЄ, визволені з полону у Слов'янську. Служба безпеки України встановила докази підготовки та координації операції російських бойовиків із захоплення членів військової верифікаційної місії країн-учасників ОБСЄ. Нашими спільними зусиллями сьогодні звільнені всі заручники спеціальної військової місії ОБСЄ. І щойно я спілкувався з нашими хлопцями, які мужньо вистояли, і з нашими західними колегами. Будь-які намагання і спроби розколоти їх, як мене поінформували хлопці, не вдались. І всі трималися єдності. В ході АТО українські силовики захоплюють терористів. Проте у містах завдання ускладнюється. Є загроза життю мирного населення. Сьогодні екстремісти відкрили вогонь по одному із блокпостів. Наразі триває перестрілка. Кількість жертв уточнюється. З утра отряд АТО вскрив засаду і бойову групіровку терористів. Они применяют, вы слышите, тяжелое вооружение, стреляют в том числе из крупнокалиберного оружия. С обоих сторон есть раненые. Слава богу, у нас нет пока убитых. Задачи выполняются. Силами АТО мы не проводим штурма жилых кварталов и ставим задачу ограничения не атаковать там, где есть угроза гражданському населенню. Терористи діють підступно, застосовують важке озброєння, зокрема автомати та міномети. На сьогоднішній день противник провоцирує нас і все робить можливе для того, щоб ми приміняли мощне, більш серйозне оружие, для того, щоб спровоцировать жертви судді мирного населення. Тому ті, які починають розказувати, що операція йде медленно, плохо, кожен має займатися своїм ділом. І політикам, я говорю, і всім остальним. Не треба умничати, треба допомагати. Побудувати багатоквартирний житловий будинок для родин військовослужбовців, що прибули з Криму, готові в Одеській області. З такою патріотичною ініціативою виступило керівництво міста Южне. Коли гості лише знайомилися з містом і його можливостями, влада і особисто мер Володимир Новацький пішли далі і запропонували план, як в подальшому допомогти Міністерству оборони забезпечити родини військових постійним житлом. Ми заінтересовані в тому, щоб ті люди, які до нас приїхали,
чтобы они остались у нас жить. Потому что у нас город молодой, перспективный, развивается. Поэтому мы много строим сегодня жилья, создаем рабочие места. Мы вышли с предложением о том, чтобы у нас в городе Южном построить 100-квартирный дом. Мы такой дом уже один сдаем, это доступное жилье. Это для тех людей, которые у нас стоят на квартирной очереди в исполкоме. Поэтому у нас есть выделенный участок земли. У нас есть проект, у нас есть привязка, у нас практически все организационные вопросы все решены. Единственное, что нужны деньги. Аналог державної програми «Доступне житло», за якою 30% вартості будівництва компенсується з бюджету міста, у сучасному і розвиненому Южному запровадили ще кілька років тому. Результатом стала ось ця новенька багатоповерхівка неподалік від моря. Завдяки участі міського бюджету вийшло непогано. Не тільки за зовнішніми ознаками, а й за привабливістю ціни. І це при тому, що житло у Південному регіоні не дешеве. Накопились при каждых исполкомах очереди желающих получить жилье. Изменилось законодательство, теперь строители не передают квадратными метрами, а передают строго в бюджет финансами от новых объектов строящихся. Поэтому мы прекрасно понимаем, что этих людей уже сегодня невозможно просто, действительно невозможно обеспечить жильем, которое когда-то там передавалось там бесплатно. Многие годы у нас стабильный бюджет, который ежегодно увеличивается, и мы понимаем, что у нас есть средства, которые нам позволят решать полезный вопрос и для людей, и для города. Городяни вже прийняли кримських гостей як рідних, розташували в профілакторії порту, забезпечили належні побутові умови, харчування, соціальні, медичні та навіть культурні потреби. Маленьких влаштували в школи та дитсадки. Жінки, діти та й самі військовослужбовці так вподобали місто, що готові залишитися тут надовго. В Севастополі у нас було все. Була життя, була квартира, була машина, було все. Ми оставили там все. Родних, все осталось там. Нам дуже подобався цей город, він молодий. Красивый, для детей очень много всего. Спортивный город. Мы бы хотели здесь остаться. Щоб незабаром на місці цього котловану виріс будинок, потрібні 20 мільйонів гривень. Пропозиція, зроблена южненською владою, надзвичайно приваблива і відповідає сучасним підходам у розв'язанні наболілої житлової проблеми. Саме завдяки таким крокам назустріч питання із забезпеченням житлом військовослужбовців може зрушити з мертвої точки і ще більше зблизити суспільство і армію. Я попробовал отстреляться со всех видов оружия практически, которые находятся на этом нашем БТРе, БТР украинского производства. Впечатления самые позитивные от системы управления, от системы наведения, от ощущений при стрельбе, от точности выполнения стрельбы. И я хочу сказать, что это первые единицы техники, которые мы получили на вооружение Национальной гвардии. Она практически, этот БТР вооружен по последнему слову. Есть система навигационная, все необходимое для ведения боя присутствует, очень легких в управлении. Я хочу сказать, что на таком БТР действительно можно выполнять серьезные задачи по защите нашего государства. И вы видите, видели, когда я выполнял упражнение, насколько точно бьет оружие с этого бронетранспортера. Хотел сказать, что мы буквально в течение недели перевооружаем Национальную гвардию именно на такие БТРы. Мы уже получили первые 40 БТРов. Вот они сейчас проходят обучение экипажей, и в ближайшее время мы их принимаем на вооружение. Первые 10 будут приняты в течение 2 дней. Они изготовлены в Харькове. Вооружение, скажу только вооружение БТРа, он вооружен автоматической пушкой 30-миллиметровой, очень эффективное средство для поражения и ведения огня по бронированным целям. Он вооружен ПКТ, пулеметом для ведения огня по пехоте противника, а также автоматическим гранатометом АГС-100 для ведение, опять же, огня по живой силе противника. Я еще раз говорю, что очень удобный БТР, очень надежный БТР и очень эффективный. Хотелось бы поблагодарить наше правительство за то внимание, которое было оказано Национальной гвардии, и за ту технику, которую мы сейчас закупаем. Это только первые шаги. До конца мая мы закупаем и другую технику, очень серьезную. Вот, и первые оперативные бригады, они будут, которые уже создаются, будут оснащены по последнему слову для того, чтобы выполнять задачи, которые стоят перед нами.